Всім привіт! Сьогодні будемо перший раз підживлювати полуницю. Зараз покажу, як я це роблю і що я роблю під час цього. І ще хотів показати стан басейну через третій рік, 3 роки експлуатації. Ось так. Другий слой пленки повністю вже порвався. Це двохрічка, на третій рік її не вистачило. 120 мікрон. Бачите, як вона отут вся ця плаває аж поверху. Так. Для підживлення ми набираємо в бочку добриво. Зараз перше підживлення ми підживлюємо фосфором. Далі беремо потрібну кількість кілограм, набираємо, відбираємо в відро, засипаємо цей. Так як ми завжди даємо кілограми на площадь. Ми не даємо літри води на площадь приблизно, ми даємо завжди кілограми на площадь. Відповідно, ми беремо на даний момент ось так от. Там перше підживлення 5 кг піде на пів гектара. Відповідно, ми взяли 5 кг, всипали сюди, розбавили водою, бочка на 200 літрів, але там десь літрів 150. Я частково вже включив, як бачите, ось так. Але зараз ми будемо міряти, нас цікавить ІСі, я знаю, яке в мене ІСі води, перед цим було поміряно, да, і тепер будемо міряти, скільки в нас йде в добриві. І тоді будемо виставляти швидкість. Так, у нас тут краніка нема, але в нас є ось такий істочник, він зараза не зажимається. Можна буде спробувати піджати, але що-то я сумніваюсь. Витече пару літрів води, можна буде, в принципі, пробувати піджати. Так, набрали ми ще чуть-чуть води. Зараз подивимося, що в нас робиться з електропроводністю води. Скільки в нас є мінералів. Я хочу приблизно, я думаю, що десь на 2. Я не спеціаліст, але так, а це вже цікаво, мені самому цікаво. Я раніше це не міряв ніколи, але в мене ІСі води перед тим я міряв було 1,2. Зараз ми даємо добрива. У нас 1,13. Це якось маловато буде. Можна, в принципі, ради експеримента наберемо зі скважини то, що і прийшло. Зараз поміряємо. Ага, тобто у нас, набираючи напряму зі скважини, було 1,2. Буквально міряв. Постоявши в басейні 5 годин, десь 5 годин не набирався басейн, і то там постоявши, тяжко сказати, свіжений. У нас (0,9). Надіємося, що це правильно. І в мене дійсно непоганий ІСі води буде. Відповідно, ось так ми вимірюємо. Це ротометр. Він розрахований на 600 літрів. У мене йде він 600 літровий, бачите. І відкриваючи, закриваючи кран, ми можемо міняти ось так от. На даний момент 400 літрів в час проходящий. Відповідно, там 200-літрова бочка би ушла би за скільки? За півгодини. Дуже удобна штука, в мене тут стоїть, на полі стоїть ротометр безподобний.
чітко завжди ти розумієш, коли та бочка закінчиться, бо якщо бочка закінчиться, а тебе не було, хапне воздух і мотор теж зупиниться. І лишиться вода в басейні. Це не хорошо. Так, набрали заново води. Ну. Бачите? 1,3, 1,38. Тобто, в принципі, я спокійно можу навіть підняти до 600 літрів. Бачите, крутячи цей, ми піднімаємо. О, перебор. Поставимо 600 і за 20 хвилин ми виліємо повністю все. Ну і зараз ми так, сполоснемо. Так, і опять набираємо ще води, поміряємо зараз контрольний, останній, якщо все добре, тоді значить все. Треба дійсно попіджимати болти, щоб не текло, бо щось мені не подобається, це в принципі перший запуск цього сезону. Пленку прийдеться верхній слой зрізати повністю. От нижній слой тільки лишити, бо вона буде мені насос забивати. Ну, сітку притулить і все. І привез. А от, бачите, як помінялось? 1,7. Я думаю, що можна навіть зменшити до 500 і не заморачуватися. Ось так от. Ось так міряємо. Я сподіваюся, що це правильно роблю, бо, чесно говоря, прибор то я купив, в інтернеті подивився, а насправді, чи наскільки я правильно роблю, я знаю, що там до 2 це нормально. Можливо, щось там я неправильно говорю. Поправляйте. Буду вчитися цей, бо стільки інформації насправді не засваюється в голові. Дуже багато великий об'єм інформації, приходиться прокручувати. Так що ось так от у нас виходить. Так от перше підживлення, даємо перше підживлення фосфором. Все, далі покажу. Все, всім пока.